Якщо ми говоримо про те, що «Свобода», що «Самопоміч» вистрілила, як ніколи, так, набравши 13% чи 9%, так, то ми одразу згадуємо, що на попередніх виборах так само несподівано вистрілила «Свобода», яка перебувала на межі проходження 5% бар'єра, а реально набрала 10%. Так само, як в 2012 році. Люди голосували за «Свободу» не так, як за конкретну політичну силу, а швидше, як за ту силу, яка, по-перше, зможе найефективніше дати відсіч Януковичу, і, по-друге, яка має сильну дисципліну і не допустить тушкування своїх кандидатів. Ну і по-третє, для того, щоб підтримати їх, щоб вони подолали 5% бар'єр, тому що були чутки, що вони не подолають цей бар'єр, то приблизно подібні мотиви, так, є при голосуванні сьогодні за «Самопоміч». Тільки тут треба вже сьогодні не давати відсіч Януковичу, а треба продемонструвати ефективність при реформуванні країни. А ми бачимо, що імідж Львова, так, імідж нашого мера, є особливо на тій, скажімо, керівників Києва та інших великих міст, так, особливо Києва, так, де не «Самопоміч» набрала найбільше. Так. От, є надзвичайно позитивний список «Самопомочі», також є таким, як, в якому переважають прогресивні молоді люди, реформатори, так, всякому імідж в них такий. Так. І народ всі ці аванси переніс на «Самопоміч», так само, як свого часу він давав аванси «Свободі». І, зрозуміло, також стояло питання, подолає, не подолає 5% бар'єр, так само, як у 2012-му зі «Свободою». Треба було підтримати цю політичну силу. Тому «Самопоміч» зараз має величезний аванс. Чи розпорядиться вона ним так само, як «Свобода», яка за 2 роки фактично його втратила, так? Чи вона навпаки цей аванс переведе в якісь конкретні свої позиції вже реальні, заслужені роботою, а не тільки надіями, так, це вже будемо бачити.